Соя на полях ще дозріває, а господарники вже підраховують прибутки. В цьому році за тонну цієї олійної культури пропонують як мінімум 3 тисячі гривень. Торік трейдери давали менше, та й продавати не було що. Соєвих бобів на Хмельниччині сіяли небагато. В цьому сезоні, кажуть аграрії, замість малоприбуткового гороху землі відвели саме під цінну сою. Відтак і розраховують на непогані гроші. Враховуючи ту цінову політику, яка склалася в минулому році на зерно сої, пішло різке збільшення посівів сої. Посіяно 74, майже 75 тисяч тонн сої господарствами області. Це біля 50 тисяч гектарів більше, ніж в минулому році. Сою часто називають чудо-рослиною завдяки високому вмісту білка. Це цінна кормова культура для худоби, а ще її широко використовують для заміни м'ясних продуктів. Саме тому, міркують господарники, соя з року в рік у ціні. Нинішня вартість у 3 тисячі гривень за тонну ще не остаточна. Ціни сформують, коли зберуть повністю увесь врожай. Але навіть такі гроші господарникам у радість. Та ціна, яка сформована сьогодні ринком в межах 3 тисяч, це ціна, яка забезпечує той рівень рентабельності на виробництві даної культури, але слід сказати, що грошей ніколи багато не буває, ціна ніколи високої не буває. Соя нині дозріває ще на 20 тисячах гектарів землі. Це четверта частина від усіх засіяних цією культурою площ. Урожайність сої непогана, запевняють в обласному агроуправлінні. З одного гектара в краї збирають в середньому 18 центнерів бобів. Тут господарникам теж пощастило. В минулому році урожайність сої була нижчою. Вікторія Бакалець, Іван Мовчан, Подільська панорама.